Вінницьким міськрайонним судом продовжується слухання адміністративної справи стосовно громадянина Волошина Олександра Ідича. Ну, ми з ним спілкувалися і тут ні з цього, ні з цього прийшли якісь люди в камуфляжах, почали мене шарпати. Він вступився за мене, там, от просто там, щось, так, не толкнув, а так просто до одного самооборонівців. Ну, тоді, як ми вже потім знали, що це самооборона, вони не представились нічого. Він зашпутався, впав і зразу у воздусі відчувся запах перцевої суміші, після чого вже його поклали на землю. І в кайданки зразу так само на мене кайданки одягнули і застосували спецзасоби, так само перцеві балончики. Голосно ви спілкувалися? О, ні, не заважали нікому, не порушили громадський порядок. Не заважали нікому? Ні. Свідок Зварич. Так, да, я там подавав вам клопотання. Зварич, ви допитувалися. Суд не, більш не потребує ваших показань. Дякую, ці, присед. Ну, у мене ще є диски, там, де Волошин говорив, що він вчиняв бій. Джерело походження диска. Громадське правопорушення це дав. Що, воно знімало правопорушення? Ну, вже після правопорушення. Після правопорушення. Це не цікавий суд. Дане клопотання відхиляється. Наступне. Перебуваючи на чергуванні 16 квітня 2016 року, близько 3-ї години ночі отримали виклик по радіостанції до бару «Кораблік», де відбувалася бійка. Ми тільки вийшли із машини, бачили скупчення. Ви бачите їх? Так, да, ми приїхали самі перші, наша машина. І там буквально за 30 секунд приїхала ще наша одна машина. І через буквально хвилина приїхали вже працівники поліції, охорони. Бачивши групу, як, зокрема, пана Волошина, вони інтенсивно між собою так яростно спілкувалися. Голосно? Дуже голосно. Лунала з їхньої сторони нецензурна лайка. Коротше, ну як завжди, п'яні люди відпочивають, так сказати. Тут тільки ми встигли вийти з машини, щоб підійти до них, поговорити. Такої замашки, пан Волошин через скупчення людей, тому що чоловікові заїхав, так сказати, в лице. Чоловік впав, спав з пустинці. Ми швидко до них. Почали з ними розтісняти їх, один від одного відштовхувати. Почали йти на спілкування з людьми. Почали ми їх один від одного розтягувати, щоб один, ну, з одним тільки говорити. Вони все більше скупчувались, більше почали нас шарпати. Шарпали. Коротше. Тут Зварича, пан Волошин, як би так сказати, сильно так штовхнув, людина впала, причепивши через бровку. Ну, і вже після того, як вони вже почали нас пихати, шарпати, вже Зварич тоді застосував слезогінний балончик. Далі, пану, вже це було разом з працівниками поліції охорони, почали їх заковувати в кайданки. Стосовно працівників поліції, які дії ви бачили, які чинили ваші особисто? Я? Так. Він шарпав їх за оформлений одяг. А що було таке з криками «За брата порву!» Пан Волошин, ну, поліція стоїть, ну, скупчення, чоловік 5. Пан Волошин тільки залітає і починає їх розсовувати. Ми в другій державі, знаєте, ну, і наші відносини регулюються законом. А ви закон порушили? Що вирішили? Що вирішили? Якщо я порушив, так, я понесу покарання. А мені свою моральні не треба нав'язувати. У вас своя мораль. Різничий спосіб життя отакий багатий. Звідки? Ви ніколи не працювали бізнесменом. Ви не мали ніякого бізнесу. Дату подали. На вас зараз поє землю, який коштує 300 доларів. Це земля? Я знаю, бо Януковича любима фірма. Звідки? Така буква З, вони про неї всі знають. Дайте 200 доларів, я не продам. Звідки знають? Звідки в нього машина? Ми про що зараз говоримо? Шановні. Про моральні. Про мораль! Він міліціонер, ви розумієте, що до того? Ви забули, що це мінус? Секундочку, секундочку. Не, оця людина, якщо залишиться при владі, він мовить, мого сина буде судити. Він мій бізнес буде любити. Який у вас бізнес є? Є якийсь. Який у вас бізнес? Який свій бізнес? Давайте ми з точки зору моралі бачимо. Ви всі моральні, розумієте, я не хочу назвати. Ви моральні красавці. Ми собі кожен маємо право. Да, я маю право, свою точку зору. Я вам вище говорю, мені стидно, що я живу з вами в одному місці. І мені стидно, ви розумієте? Для виклику свідків відкладається судове засідання на завтра.
17.15.30. Якщо дані особи не будуть в судовому засіданні, суд розцінить як небажання їх давати пояснення в судовому засіданні.